Може, ви того не зауважаєте, бо для вас то є нормальне. Але, наприклад, я як приїхала з України, то одразу зауважила те такі лепші варунки для... І цілий час вимишляємо власне такі різні речі для того, щоб люди відпочивали, для того, щоб не сиділи вдома. І то є, насправді, на тіло файно зорганізоване, що не тільки в інших містах це ще діє, але теж зауважила, що... Мої друзі, вітам вас всіх на моєму каналі. В дійшому фільміку хочу оповідати о речах, які в Польщі несамовіті добре зорганізоване. Те речі одразу зробим враження на осіб, які по раз перший приїжджають до Польщі. І перша така річ – то туристика. В Польщі несамовіче добре розвинута туристика. Можеш поїхати на вёску, і якщо на тій вёсці буде якесь більше озеро, то, напевно, вже там будуть домки до винаєнця, напевно, там будуть каяки, ровери на винаєм. І зауважила, що в Польщі люди стараємося розвіяти туристики. Справді, в кожному місті можна винаєнці хулайнога, лубровер. І то є дуже файне, бо, нестети, на Україні, наприклад, є так, що на вісках часто нема по просто людям що робити. Є озеро, але опроч того, що там можеш попливати, то радше нема за багато що там робити. Тільки приїжджаєш, пливаєш, опалишся і їдеш додому. Нема жодних, власне, зорганізованих таких спортів водних, так, і в гуле чогось такого для людей. Чи нема якихось домків, щоб там зостати собі на добу. Очевидно, що на якихось найбільших популярних озерах на Україні, ну то сом, так, так і там домки на винаєм, але радшей то є жадкость. А в Польщі зауважила, що навіть якщо, наприклад, якийсь домик знайдуєш коло ласу, то люди приїжджають там на вікенд, тільки щоб відпочити, поспацерувати власне по лесі. І бачу, що люди люблять собі виїжджати на вікенд до якихось таких менших місцевостей, де є чисте повітря, на якісь менші вёски, до якихось менших міст, і просто відпочивати, звідзати. Теж в Польщі дуже файно зробили те, шлаки роверові, де можеш собі поїхати через міста, через якісь вёски на ровері, і буде ціла стежка через там 100-200 кілометрів. То є, насправді, несамовіте. Наступна річ, яка в Польщі є дуже добре зорганізована, то культуральне життя полаку. Зауважила, що цілий час для людей робимо різні такі розривки, різні концерти, якісь фестивалі їдзення, кіно в парку, наприклад, на лоні натури. І цілий час вимишляємо власне такі різні речі для того, щоб люди відпочивали, для того, щоб не сиділи вдома, для того, щоб цілий час це ще діяло. Наприклад, як мешкала в Варшаві, то часто було так, що в різних дільницях завжди це ще діяло. І не важливо, чи ти мешкаєш в центрі, чи в якійсь дільниці, яка ще знайдує далі від центру, і так завжди знайдеш, що робить. Теж як мешкала в Олштині, мешкала коло озера Укель, і там теж цілий час це ще діяло. Власне, над озером робили якісь різні концерти. То є дуже файне, що люди не сидять вдома, а тільки активно спендають час зі своїми знайомими, з родиною. Дуже мені то ще подобається в Польщі. І то є, насправді, на тіло файно зорганізоване, що не тільки в більших містах це ще діє, але теж зауважила, що і в менших містах стараємося однак теж спланувати. Наступна річ, яка несамовіче добре зорганізована в Польщі, то варунки для праці. Може, ви того не зауважаєте, бо для вас то є нормальне. Але, наприклад, я як приїхала з України, то одразу зауважила те такі лепші варунки для праці. Перша річ, то працівник достає спеціальне убрання, яке є потрібне для тієї праці. Очевидно, якщо то не є праця бюрова, а, наприклад, на магазині. Так, чи достає бути, достає там тішерт, блузи і якісь інші речі. Наприклад, на Україні то часто було так, якщо навіть тобі дадуть такі речі,
то і так потронцем у тебе там квота з виплати. Ну, бо ніби przecież ти знайдеш працю, маєш файні, будеш заробляти, ну то зі своєї виплати віддаш і за убрання. В Польщі то все є за кошт працедавця, так? Чилі badanie dla osoby, szkolenie, tak, które przychodzisz przed pracą, wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane. Plus do tego nadgodziny dodatkowo płatne. Niestety na Ukrainie czegoś takiego nie było. I wypłata była ta sama, co ty pracujesz 5, 8 albo tam 10 czy 12 godzin. Ta wypłata się nie zmieniała i nie było żadnych jakichś tam nadwyżek niestety. Tutaj często też jest 13 wypłata albo tam 14, jakieś różne bonusy. Jeżeli na przykład to nocna zmiana, to często też w Polsce dopłacają za to pieniądze. I naprawdę widać, że to jest tak dość dobrze zorganizowane dla pracownika. Też często w niektórych firmach jest dojazd do pracy darmowy dla pracowników. Jakieś różne bonusy. Po prostu starają się ludzi zachęcić właśnie do pracy, do tego, żeby oni dobrze pracowali. To jest fajne, że jednak tutaj pracodawcy tam starają się jednak dbać o tych pracowników. Często dla obcokrajowców, którzy przyjeżdżają właśnie z innych krajów do Polski do pracy, czyli z Ukrainy, tam z Białorusi, z Gruzji, to dla tych pracowników dają mieszkanie, czasami to jest darmowe mieszkanie, czasami jest potrącana jakaś kwota, ale jest fajnie zorganizowane. Też osoba przyjeżdża do Polski i od razu ma już mieszkanie, tam no, zakwaterowanie, tak, ma często dojazd do pracy, czyli tak naprawdę musi tylko pracować. Pamiętam, jak ja przyjechałam do Polski do pracy, to też dostałam właśnie w hostelu miejsce do spania, też dostałam właśnie ubranie do pracy, potem w jeden z dni wolnych, to była sobota, nas wszystkich zawieźli do banku i otworzyli nam konto bankowe. Była osoba, która wszystko właśnie pomagała, tłumaczyła. Często dla obcokrajowców też, którzy nie znają języka polskiego, właśnie znajdują osobę, która w pracy na przykład im tam coś tłumaczy, tak? I to jest bardzo fajne, że w Polsce na tyle jest wszystko zorganizowane. Moi drodzy, dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mój kanał, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie i zostawicie paluszki w górę. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Pa, pa!